Наталія Анісімова працює акушеркою-гінекологиню в Токмацькій багатопрофільній лікарні інтенсивного лікування. З 26 лютого минулого року місто перебуває в тимчасовій окупації. Жінка каже, працювати в медзакладі доводилося під контролем росіян. Тож 13 квітня разом із родиною Наталія евакуювалася до Запоріжжя. І вже рік не отримує зарплатню. Я дзвонила головному лікарю, він взяв слухавку. Чому ви телефонуєте? Скандалити будете? Кажу, ні, я хочу у вас узнати, як я, у якому положенні я знаходжусь. Всі, хто виїхав, вчителі, соцпрацівники, пенсійний фонд, ми спілкуємося з токмачанами, які знаходяться в Запоріжжі. Всі отримують дві третіх або від окладу, або від заробітної плати. Ми нічого не отримуємо. Ми не отримуємо тому, що нам не платить СЗУ. Нам навіть не відповідають, нам повинні виплачувати або не повинні. Якщо не повинні, на основі якого закону. Сестрою господиню в Токмацькій лікарні працює Світлана Тараненко. До Запоріжжя виїхала торік, 12 травня. Каже, відтоді без зарплатні. Я дзвонила в НСЗУ на гарячу лінію, задала питання. НСЗУ сказала, що ми в повному обсязі перераховуємо гроші на лікарню. Далі, де вони, нас це не цікавить. У вас є свій директор, питайте в нього. Ми знімаємо житло, у нас діти, нам треба якось їх годувати. Чоловік працює і така ситуація виходить, що я не можу їх залишити одних вдома. Світлана зверталася й до обласного департаменту охорони здоров'я. Там відповіли, що заробітну платню виплачують працівникам згідно з трудовим договором. Внаслідок бойових дій можуть затримати та нарахувати після того, як запрацює підприємство. Тим часом у Національній службі здоров'я зазначають, до лютого цьогоріч кошти Токмацькій лікарні надходили. Для закладів, які знаходяться на тимчасово окупованій території, там передбачений пакет забезпечення кадрового потенціалу. І ми підписали з ними такий договір. Для того, щоб заклад отримував ці кошти, вони повинні нам щомісячно подавати звіт. Вони подали такий звіт у січні, ми їм заплатили 4,5 мільйона, а далі вони вже такі звіти не подавали, і керівник Пасєвін, він пише листи на Нацслужбу здоров'я, що він там працює в умовах під автоматом, що вони не можуть підписувати і надавати такі звіти, і що вони просять нас здійснювати оплату без звітів. Але це не передбачено ніякими нормативними документами. Адвокат Дмитро Гладкий пояснює, співробітники лікарні, яка розташована на тимчасово окупованій території, мають отримувати зарплатню щомісяця. Якщо ж персонал медзакладу не працює фактично, йому оформлюють відпустки. В такому випадку це є певною гарантією, і не виплата заробітної плати, можливо, в двох випадках. Перший випадок, якщо ще не укладено такий договір, і це означає, що в найближчому майбутньому буде укладений. Інший випадок трохи гірше, якщо немає зв'язку з керівництвом. В такому випадку працівники, які не отримують заробітну плату, мають юридичне право звернутись про стягнення середнього заробітку в судовому порядку. Директору Токмацької багатопрофільної лікарні інтенсивного лікування Віталію Пасєвіну журналісти Суспільного надіслали інформаційний запит з проханням пояснити, чому співробітникам медзакладу не виплачують зарплатню. На цей час відповіді не отримали. Відмовилися коментувати ситуацію в обласному департаменті охорони здоров'я. Олена Лисенко, Андрій Варіонов, Геннадій Корчененков, Суспільне, новини Запоріжжя.